Ось цей шляхопровід, що на вулиці Промисловій, був збудований більше 30 років тому, у 1981 році. На рік пізніше, у 1982-му, міст проклали і на вулиці Бродівській. Попри те, що ці дороги у Тернополі магістральні і щоденний потік транспорту тут дуже великий, ні той, ні інший шляхопровід капітально не ремонтували жодного разу. Завжди обходились лише ямковими ремонтами. Цього року, схоже, все буде по-іншому, адже старі шляхопроводи розвалюються і потребують оновлення. Чи капітальний ремонт, чи взагалі перебудова, реконструкція. Бо на даний час ми проводимо тільки візуальні обстеження, це встановлення тріщин, осипань, просідань, ну, але це не є такі, ну, це візуально. А для більш конкретного обстеження це потрібно проводити експертні обстеження. Експертна комісія обстежить не лише дороги, а й тротуари, які також потребують негайного ремонту. Це спеціалізована організація або київська, або львівська. Там вони вже проводять розрахунок і вантажопідйомності. Може таке бути, що якщо міст аварійний, що можуть навіть і заборонити по ньому рух. Скільки грошей потрібно на реконструкцію чи капітальний ремонт шляхопроводів на вулицях Промисловій і Бродівській, поки що говорити рано, кажуть у відділі технагляду Тернопільської міськради. Остаточні результати будуть відомі після детальних обстежень.